Тарифи на газ для українців злетять в середньому на 73%. Про це повідомив журналістам міністр фінансів України Олександр Шлапак. Очікується, що підвищення почне діяти за місяць. Водночас, за словами міністра, це не останнє підвищення цін. Тарифи на газ будуть зростати впродовж наступних 4 років. У кризовому центрі слухала виступ міністра Євгенія Мотрич. Вона з нами на живому зв'язку з Майдану Незалежності. Женю, я так розумію, всі ці зростання пов'язані з переглядом цін на газ Москвою. Добрий вечір, Віто. Справді, сьогодні у кризовому центрі на Майдані Незалежності говорили про газову кризу. Олександр Шлапак спрогнозував і прокоментував останні дії Москви. Це, власне, денонсація харківських угод. За його словами, на його думку, це може призвести до різкого зростання, власне, ціни для України на газ. Це може бути більше 5 сотень за 1000 кубометрів. Але ж питання, чи відкриває таке розірвання одностороннє харківських угод дорогу для Києва, для розірвання газових угод з Росією, це питання Олександр Шлапак залишив відкритим. Угода не може бути денонсована в такий порядок, як це зроблено. Захотів – відмінив, захотів – погодився. Я би на місці нашого уряду подумав, чи не варто нам тоді в односторонньому порядку денонсувати газові угоди 2009 року і поговорити про іншу ціну на газ. Женя, а що зараз на Майдані відбувається? Як тривають відновлювальні роботи? Насправді, на самому Майдані і на вулицях навколо нього сьогодні з самого ранку і впродовж усього дня триває прибирання і ремонтні роботи ведуться. Як змінюється зараз середмістя Києва у моєму матеріалі? Зараз найбільше відновлювання роботи тривають тут на вулиці Інститутській. Тут вкладають тротуар. Бачите, плитка, та, що була на Майдані, на ній досі видно кіптяву. Плитка, тут вся щось з Майдану. То ми перебираємо, яка побита, відкидаємо. Нові таблички з назвою вулиць тут ще не повісили. Поряд зі старими висять паперові. Це вже давно не Інститутська, а Героїв Небесної Сотні. На вулиці Героїв Небесної Сотні також дійшли не лише до відновлення тротуарної плитки, а й до відновлення зв'язку. Тут зараз встановлюють 2 таксофони. Будуть стоять 2 таксофони. З цих таксофонів можна дзвонити в будь-яку точку міра. У відновлювальних роботах біля Жовтневого палацу нині пауза. Тут досі на колонах ми бачимо сліди від куль і коктейлів Молотова. І тут сьогодні має відбутися перший з моменту революції концерт. Має виступати Ніно Катамадзе. Щоправда, чи відбудеться, власне, сам концерт, поки невідомо, оскільки телефони КАС не відповідають, а двері Жовтневого зачинено. Тут досі розбиті ліхтарі та шибки, завали барикад, але досить чисто все це охороняє пес з бейджем «Охорона телерадіо». Продовжують наводити лад і в згорілому будинку профспілок. Тут зараз знімають величезний медіаекран. У ньому, кажуть експерти, більше 4000 трубчатих елементів. Ну, багато дрібних елементів. Все погоріло, поплавилось, важко демонтується. Середину приміщення не пускають, кажуть, аварійне. Все, що збереглося там, майданівці виносять як цінні експонати для історії. Це музей Майдану. Це музей Майдану? Да, це манекени будуть. Це фотографується, тоді забирається. Повним ходом продовжується відновлення вулиці Грушевського. Сюди ось привезли вже новеньку тротуарну плитку. Ми розбирали цю плитку на барикади, тепер хочемо, щоб знову Київ був красивий. Побілішала й колонада біля стадіону Лобановського. Тут професійні висотники знімають згорілі ліхтарі, шліфують від штукатурки частини колонад і теж обіцяють скоро закінчити. Євгенія Мотрич, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.